Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Вночі росіяни двічі завдавали ударів по селу Слатине Харківського району, повідомляють в облвійськадміністрації. Під час першої атаки там загорілись будинок та автомобіль. Постраждали 5 людей, серед них одна вагітна. Жінку ушпиталили. А внаслідок повторного обстрілу горіло побутове приміщення агропідприємства. Там постраждав літній чоловік, його теж доправили до лікарні. Напередодні на Харківщині внаслідок ворожих обстрілів були вбиті й поранені у селі Черкаська-Лозова. На власних подвір'ях загинули дві жінки, зазнали травм 11 селян, серед них і 14-річна дівчинка. У Черкаській Лозові пряме влучання в приватний житловий будинок. Там загинула жінка, яка знаходилася безпосередньо в епіцентрі вибуху. Також загинула її сусідка. Пошкоджено близько 20 приватних житлових будинків. 4 зруйновано повністю. У Костянтинівській громаді Донеччини триває обов'язкова евакуація родини з дітьми. З населених пунктів, розташованих менш ніж за 10 кілометрів від фронту, малечу та батьків вивозять на бронетранспорті. Евакуйовують людей співробітники Нацполіції та ДСНС разом з міською владою. Як все відбувається далі в матеріалі? Правоохоронці та рятувальники готуються до наради. Слава Україні! Героям слава! Вони мають чітке завдання. Було прийнято рішення щодо обов'язкової евакуації в примусовий спосіб міста Костянтинівки, а також ще 5 населених пунктів 10-кілометрової зони до лінії розмежування. Так групи оповіщення об'їжджають вулиці з попередженнями гучномовець. Піші патрулі обходять адреси, де живуть родини з дітьми, та пропонують допомогу у виїзді. Мати та батько планують евакуацію. Правильно, у який час? У понеділок. Точно. Екіпажі працюють на броньованих машинах. Також дітям надають бронежилети та каски. Ми навіть не думали сюди виїжджати. Не хотілося бросати свою. Така евакуація нагальна, адже Костянтинівку росіяни щодня атакують з артилерії. Також долітають дронами. І тільки за тиждень у місті один загиблий, 11 поранених. У мене родителі погибли в Нью-Йорку. І я ради них тут оставався, це саме. А тепер мені смисла нету, і тим більше тут стало дуже жарко. Мы едем за границу, как там, к моей бабушке Гале. Ну, мы едем туда, почему война начинается, и мы хотим уехать. За три дні з Костянтинівської громади евакуйовано 86 дітей. Тетяна Демух, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». Щоденний терор росіян надійно зупиняється тільки в один спосіб – ударами по російських військових аеродромах, по їхніх базах, логістиці, зауважив президент Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Додав, це все можливо і про це щодня говорять з партнерами. Саме далекобійність для наших сил оборони та можливість не допустити терору, через який змушені проходити українські міста і громади – це головні питання, які порушуються цими днями на зустрічах української делегації в Вашингтоні. Очистити українське небо від російських керованих авіабомб – це сильний крок, щоб примусити Росію шукати закінчення війни та справедливого миру. Українські представники дали всю необхідну інформацію, всі необхідні деталі нашим партнерам. Я звертаюся до Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції та Німеччини. Нам потрібні можливості реальні і повністю захищати Україну та українців. Нам потрібні і дозволи на далекобійність, і ваші далекобійні снаряди та ракети. Не можна відкладати життєво важливі рішення. В Росії в Тверській і Московській областях безпілотники атакували дві електростанції. На підльоті до Москви, за повідомленнями місцевої влади, були збиті 9 дронів. А місцеві жителі стверджують, що під удар потрапила Каширська електростанція, що розташована на березі Оки у Московській області. Про наслідки інформації поки нема. А от територія навколо ще однієї атакованої цієї ночі –
Конаківської електростанції під посиленою охороною. Дороги перекрито. Губернатор Тверської області повідомив, що працювало ППО і було збито 5 безпілотників. Мер Москви сповістив, що безпілотники атакували і нафтопереробний завод, але пошкоджень та постраждалих традиційно нема. Загалом під атакою дронів цієї ночі були 9 російських областей. Вони гатять по своїх. Росіяни стирають з лиця землі місто Суджу, заявили в сухопутних військах ЗСУ. Та уточнили, своє місто ворог закидає кабами, обстрілює артилерією та дронами камікадзе. Тільки нещодавно ворожа авіація завдала удару по будинках у приватному секторі. Під приціл потрапив і дитячий садок. З близько 5 тисяч місцевих у місті залишилося за 200. Більшість – люди пенсійного віку. Ідемо на фронт. Як давали відсіч окупантам на Покровському напрямку, показали воїни 59-ї мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Захисники впевнено зупинили цей штурм ворога. Спершу оборонялася артилерія, тоді наші бійці завдали нищівного удару по ворожій техніці безпілотниками. В результаті 8 точних влучань і мінус 8 одиниць броньованої техніки у росіян. За добу ж ворог загалом, за даними Генштабу, втратив 10 танків, 24 бойові броньовані машини, 22 арт-системи, 36 безпілотників. Втрати у живій силі окупантів склали 1350 солдат. Відьми та валькірії – так називаються жіночі мобільні групи ППО на Київщині. Там служать жінки, які приєдналися до добровільних мобільних підрозділів, що знищують російські безпілотники, які тероризують українських мирних жителів та енергетичну інфраструктуру. Більше про бучанських відьом розкаже Олександр Мужичук. Коли настає темрява і починають вити сирени повітряної тривоги, вони виїжджають полювати на шахеди та російські ракети на Київщині. Роботи в цих дівчат останнім часом лише додалося після значного збільшення кількості російських атак в кінці серпня. Це означає, що я можу зробити хоч якийсь малесенький вклад в те, щоб моя мама спала спокійно. Щоб мої брати і сестри спокійно йшли в школу, там спокійно зустрітись з друзями, похресники мої також могли зростати відносно під мирним небом. Мобільна група «Бучанські відьми» складається винятково з жінок. Кожна з них пройшла бойову підготовку зі стрільби з різних типів озброєння. Загалом зараз їх майже 70. Всі різного віку та з різних професій. Серед них лікарі, ветеринар, колишня працівниця салону краси, підприємиці, домогосподарки та багато інших небайдужих, які чим можуть, тим і допомагають батьківщині у цей непростий час. При цьому у жінок в армії не повний робочий день. Так Ангеліна вдень працює анестезіологом, лікує поранених військовослужбовців, а російські дрони збиває у вільний від основної роботи час. І на роботі тут боремося, і по суті, коли шахеди збиваємо, також боремося за життя, щоб воно продовжувалось жити під мирним небом. У червні Ангеліна побачила плакат з інформацією про набір жінок на військову службу, коли їхала трасою Київ-Одеса зі своєю подругою Оленою, також лікарем. Обидві дівчини долучились до мобільної групи в той же день. Їхні хлопці також воюють. Однією з причин, чому Ангеліна вирішила стати доброволицею, було те, що вона побачила багато поранених українських солдатів. Я працюю в лікарні з військовими, які з нуля приїжджають. Тобто це там третій, п'ятий день після поранення. І ти бачиш ці очі цих хлопців, які, по суті, їм все життя ще впереді, а там такі травми, що шанс взагалі маленький. Тому якось це більш дає мотивацію. Кожен день працюєш з військовими. Більшість населення боєздатного повинні розуміти, що хлопців потрібно міняти. Вони також втомилися. Їх потрібно міняти. Потрібно зробити максимум, щоб це швидше закінчилося. В нашу користь. На бойові завдання підрозділ виїжджає озброєний автоматами та спареною кулеметною турелью з двох максимів, встановлених на пікапах. Переваги максимів – гарна кучність стрільби. Це 10 пострілів на секунду або 600 на хвилину. І головне – вони не перегріваються.
Жінки кажуть, що більшість дронів ними було збито саме з Максимів. На рахунку бучанських відьом і валькірій вже низка знищених шахедів і навіть влучання у північнокорейську балістичну ракету. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Легкі гроші за злочин проти обороноздатності власної країни заробили двоє запорізьких підлітків. Російська спецслужба запропонувала юнакам за невеликі гроші спалювати військові авто. Отримані гроші друзі прогуляли, а невдовзі були затримані поліцією та СБУ. Нині хлопцям, попри юний вік, світять чималі та реальні терміни за ґратами. Один з мікрорайонів Запоріжжя. Глибока ніч. Військовий позашляховик, облитий бензином. На капот авто летить запалений сірник. Вони ж не очікували, то, що вони будуть затримані, тому зрозуміло, що вони були там десь і перелякані. Двох паліїв поліцейські та співробітники СБУ затримали на гарячому за кілька діб після цього випадку, коли ті вночі намагались знищити друге авто. Очільник райвідділку пан Василь каже, молодики не пручались. На місце події була викликана слідчо-оперативна група, яка вже почала документувати даний злочин. Вони відразу зізналися, лише розповідали, що їм захотілося легких грошей. Дані два громадянина, незважаючи на свій юний вік, були затримані слідчими Служби безпеки України. Ось він, один з паліїв, 17-річний Олексій. У присутності матері та адвоката дає свідчення в СБУ. Каже, якось у месенджер йому написав невідомий, запропонував заробіток. Мені написала незвісна людина, написала, що не хочеться заробити гроші. Ось це інтернет-оголошення від російських спецслужбістів з телефона підлітка. Той каже, пропозицію зацікавився. Я спитав, що треба робити. Ти згодився на його пропозицію? Олексій твердить, запропонував своєму 16-річному другові Сергію знищити військове авто. На цій світлині зі смартфона Олексія фотозвіт російському куратору про виконану роботу. Яким чином здійснювався підпал і та за допомогою чого? За допомогою розповідання. Скільки літрів? Отримані за злочин гроші підлітки прогуляли. У обидвох підозрюваних співробітники СБУ вже провели обшуки. Вилучений, зокрема, одяг, в якому ті палили перше авто. Це Олексія та Сергія привезли до суду для обрання запобіжного заходу. На засідання прийшли військові. Вони відверто обурені тим, що накоїли підлітки. Саме з нашим транспортним засобом був випадок підпалу в місті Запоріжжя. Іншого шляху ми не бачимо, як жорстко боротися з цими випадками, тому що не припинивши саме жорсткими покараннями, ці випадки будуть далі мати місце по Україні. Ну це просто, це не вкладається в голові. Так, шкода, звичайно, батьків. Мама просила вибачення у військових, але я вважаю, що покарання має бути максимальне. Оперативники СБУ твердять, російські спецслужбісти, вербуючи підлітків, замилювали їм очі. Для російських спецслужбістів ці, по суті, діти – звичайний витратний матеріал. Часто ці діти не отримують навіть жодних грошових коштів за так звану виконану роботу. Російські куратори їх запевняють, що вони є неповнолітніми, їм за це не буде жодної відповідальності. Утім, реальність для шукачів легкого заробітку російських грошей виявилась геть іншою, твердять Службі безпеки України. Наразі слідчі Служби безпеки України зібрали беззаперечні докази їх діяльності та повідомили про підозру за статтею перешкоджання законній діяльності ЗСУ, вчинено за попередньою змовою групою осіб. Служба безпеки України наголошує, що всі виконавці цих злочинів будуть обов'язково знайдені та понесуть відповідне покарання. На час слідства молодики перебуватимуть у СІЗО. Юним паліям загрожує до 8 років за ґратами. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ», єдині новини. На цю мить це всі новини. Наступний випуск уже о 9:00, а далі ефір продовжить команда.